Традиційно кожного півріччя апеляційний суд в Івано-Франківській області підсумовує результати роботи і оприлюднює їх для суспільства. Отож, за перше півріччя цього року тут розглянуто 4316 справ, що на 18% більше від минулого піврічного періоду. В рази більше навантаження лягає тепер на кожного суддю через кадрові проблеми, розповіли керівники апеляційного суду в нашій області на прес-конференції. Судді масово звільняються з роботи. Про це у наступному сюжеті. Ще в минулому році в апеляційному суді в Івано-Франківській області працювало 38 суддів. На сьогодні ця цифра становить 21, з яких ще 4 судді написали заяви на звільнення. Тобто на кожного суддю в рази збільшується навантаження. І це може негативно вплинути на якість роботи, констатують в апеляційному суді Івано-Франківської області. Кадрова криза в судовій системі України не сприяє становленню правової держави, тобто не захищає основного конституційного права громадянина на вчасне і якісне правосуддя. Саму ситуацію переживають і наші суди місцеві, районні і міські. Більшість з них не мають належного укомплектування для розгляду всіх судових справ. У багатьох судах є по одному, по два судді. Середньомісячне навантаження на одного суддю місцевого суду області – майже 50 судових справ. На одного суддю апеляційного суду – 33 справи. Притому на суддю кримінальної палати – 125 справ. Додатково на кожного слідчого суддю апеляційного суду – по 780 клопотань, по яких постановлено 790 ухвал. Сказати те, що залишиться троє суддів, теоретично, це вже суд не дієздатний. У нас залишилося теоретично зараз 7, якщо зараз перейдуть у Верховний суд і заяви є на звільнення ще від одного судді, тобто все, ми приїхали, наші справи тут вже не зможуть розглядатися, а десь по інших областях, якщо ще на цей час буде можливість така. Загострюють кадрову кризу в судах і підходи в пенсійній реформі щодо забезпечення суддів при виході на пенсію. Такий проект про пенсійне забезпечення, в якому зачіпаються питання суддів, винесено на вересень 2017 року. І судді тому й подали у червні-липні цього року заяви. Хоча це, не можна сказати, що це є основна причина, але в тому числі і ця. За словами керівників апеляційного суду, вихід із такої ситуації зможуть знайти, переглянувши деякі недоліки судової реформи в Україні. В цьому першою чергою повинно бути зацікавлене суспільство.